щодо наступного опалювального сезону 2021-2022 років. Надходить багато запитань, і найголовніше з них – чи готове КП теплопостачання міста Одеси до зими. З певністю хочу ствердити, що на 85% наразі технічний стан нашого комунального підприємства вже готовий. Ми йдемо чітко з графіком, який погоджено департаментом міського господарства, Держенергонаглядом та керується Одеською обласною державною адміністрацією за погодженням. Тому хвилювань немає. До 1 жовтня будуть проведені всі регламентні роботи і технічний стан в нас наразі не викликає запитань. Звісно, є інші проблеми, і перш за все це підписання угоди з НАК «Нафтогаз України», яка досить важка. З такою угодою підприємства, така є по всій країні, зіткаються вперше. Сьогодні вона ще не підписана, йдуть перемовини з приводу внесення змін до тієї угоди. Тому наразі прогнозувати і казати щось про тарифи ми не можемо, допоки не буде підписана офіційна угода. Тоді ми надамо вже більш детальні та предметні розрахунки. І по-третє, ситуація з Одеською ТЕЦ також викликає багато занепокоєння. Всім відомо, що перебуваючи майже 30 років під керівництвом фонду держмайна, сьогодні за рішенням Кабміну вона перейшла до НАК «Нафтогаз України», але юридичний статус її ще не визначен, тому що не завершена процедура передачі від фонду держмайна до НАК «Нафтогаз України». Тому також ці питання, вони знаходяться на стадії розгляду та узгодження.